17 жовтня українські ракетні війська вперше використали американські тактичні балістичні ракети АКМС. П'ять ракет, обладнаних касетною бойовою частиною, були запущені одночасно і призвели до удару по місцях базування російської авіації на аеродромі Бердянську, знищивши десяток гелікоптерів різних модифікацій, військовий персонал, а також склади з боєприпасами. На опублікованих фотографіях можна побачити виробничі номери ракетних двигунів, які були знайдені поблизу аеродрому. З підписами і розглядом маркувань стало зрозуміло, що ці ракети належать до моделі mgm 140 А. Одна з них була виготовлена в жовтні 1996 року. Розробка АКМС розпочалася у 1982 році, коли Пентагон об'єднав розробки ракет для сухопутних військ і військ повітряної оборони в проєкт Штакмс. Але у 1985 році Після укладення контрактів на розробку з кількома компаніями військово-повітряних сил США визнали проєкт балістичних ракет, які запускаються з повітря, невдалим і вийшли з проєкту, який пізніше був перейменований на АКМС армійський тактичний ракетний комплекс наземного базування. У травні 1986 року був укладений контракт на проєктування АКМС розробником балістичних ракет МГМ-52 «Ленц». Перший випробувальний запуск дослідної ракети під індексом XMGM 140А відбувся 26 квітня 1988 року, і в грудні того ж року розпочалося виробництво обмеженої кількості ракет. Перша серійна ракета під індексом mgm 140А АКМС прийшла на озброєння армії США в січні 1991 року. АКМС. Це балістична ракета з твердопаливним двигуном. Для запуску використовуються пускові установки М142 химаста М270 МЛРС. мгм 140 а відноситься до першого покоління ракет цієї лінійки з максимальною дальністю польоту 165 км. Вона оснащена автономною інерціальною системою наведення з лазерними гіроскопами, але ще не має системи коригування за супутниковим сигналом GPS. Система наведення ракети забезпечує максимальне кругове відхилення в радіусі 2510 метрів. Управління ракетою у повітрі здійснюється за допомогою аеродинамічних рулів, розміщених у задній частині ракети, які відповідають на команди від бортової системи управління. Ця система безперервно визначає передбачувану точку падіння і коригує траєкторію. Хоча ракета не відзначається високою точністю, її потужна касетна бойова частина масою 560 кг компенсує це обмеження. Вона містить 950 уламкових субоєприпасів типу М74. Субоєприпаси М74, якими заповнена бойова частина М39, мають сферичну форму і призначені для завдання ураження відкритим цілям шляхом вибуху та осколків. М74 має діаметр 75 мм та вагу приблизно 500 грамів. Під час детонації цей боєприпас виділяє близько 260 осколків, створюючи зону ураження площою до 15 квадратних метрів. Його напівеесфери виготовлені з вольфраму та леговані нікелем і залізом. У них є канавки для фрагментації, де розташовані детонатори ударного типу М219А2 та вибухівка. На сфери зовні обгорнуті сталевою оболонкою та точково з'єднані між собою. Аеродинамічні гребені на зовнішньому корпусі надають субоєприпасу обертання під час падіння, щоб активувати детонатор. Такі самі субоєприпаси були помічені на місці аеродрому поблизу Бердянська, де 17 жовтня були нанесені удари по російських гелікоптерах та військовому персоналу. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!